Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 1 грудня. Сьогодні у випуску. Сумигаз не запустив роторний лічильник на вулиці Бельгійській через можливу небезпеку. 3000 троянд і пілотний для України проєкт, яким був рік для КП «Зеленбуд». Обмежені фізично, безмежні душею. У Сумах пройшли заходи до Міжнародного дня інвалідів. Славетна історія, потужний колектив, талановиті випускники. Машинобудівному коледжу СУМДУ 100 років. У Сумах не запустили роторний лічильник. Після обстеження придатності системи працівники Сумигазу склали акт про неприйняття робіт через порушення правил безпеки газопостачання. Власник квартири та керівник підрядної організації, що встановила прилад, не згодні і збираються йти в прокуратуру та суд. У газовиків своя правда. Подробиці далі. 10 ранку. У квартирі Володимира Пономаренка по вулиці Бельгійській, 21, починає працювати комісія у складі власника, підрядної організації та газовиків. Обстежують мережу. Газопроводи повинні пройти випробування на міцність і герметичність. Для цього монтажна організація їх проводить в присутності комісії. Тобто газопровод перевіряється на міцність, що його можна експлуатувати, і на герметичність з підключеними приладами. Після прийняття газопроводу на міцність і на герметичність газорозподільна компанія, тільки вона має право приєднуватись до існуючої системи газопостачання. Саме ці правила безпеки систем газопостачання і порушила підрядна організація, говорять газовики. Тому систему не можна прийняти в експлуатацію. Громадські активісти обурюються. Ви зараз заперечуєте, що можна під'єднати лічильник. Саме вами було від'єднано лічильник вашим представником. Тобто і відновити в той формі – це обов'язок ПАТ «Сумигаз». Питання. Якщо газопостачання відбувається по даному газопроводу, по стояку, якщо приєднано, він зараз придатний до крана? Придатний чи ні? Розповідаю. Підрядна організація самовільно, без проведення випробувань, було підключено без участі ПАТ «Сумигаз». Самовільно було врізано, що порушило правила безпеки систем газопостачання, що могло призвести до аварійної ситуації. Підрядні організації можуть вмонтувати обладнання, але здійснити підключення до системи газопостачання має право лише газорозподільне підприємство, говорять у ПАТ «Сумигаз». Оскільки ця норма порушена, а труби не перевірили на міцність та герметичність, складають акт неприймання системи і просять виправити порушення. Наняти фірму, яка має дозвіл відповідний, яка має обучених фахівців, виконати монтаж згідно проєктної документації, яка погоджена з ПАТ «Сумигаз», здати газопровід в експлуатацію, тобто організувати в законні терміни роботу комісії, провести всі ці відповідні випробування на міцність, герметичність за участю ПАТ «Сумигаз» як експлуатуючу організацію, за участю підрядна організація, яка виконає цей монтаж, та за участю власника. Тільки після проведення всіх цих відповідних випробувань, якщо не буде зауважень на відповідність державно-будівельних норм, на відповідність правил безпеки систем газопостачання, тільки після цього буде приєднана система газопостачання в існуючу систему газопостачання працівниками розподільничого підприємства, тобто ПАТ «Сумигаз». Керівник підрядної організації «Недригай Ліврем Будсервіс» із таким рішенням категорично не погоджується. Запевняє, має дозволи на роботи від Держгірпромнагляду. Я вважаю, що немає порушення в мене. Тому що газопровід, той, що я зробив, ви бачили люлечку, от. Вона, у її вже знаходиться газ провірений і утечок там немає. Досягти згоди із ПАТ «Сумигаз» не дається із квітня минулого року, коли вперше звернувся із проханням встановити лічильник, говорить власник квартири. Тому ітиме до прокуратури та суду. Роботи були всі повністю согласовані. Письмом був «Недригайло Врім Бетсервіс», оповістило о початку робіт. Все по закону було зроблено. Вторим письмом було оповіщено о тому, що роботи окончені, просять направити представителів «Сумигаз». Це було 26.04, тобто апрель місяць. Ніхто не з'явився. Потім мені прислали, вони
А от Тацкого і Мурчича письмо підписане. Вони прислали, що фірма не має дозвольних документів, от дозвол. І сварщик, производивший роботи, не має доступу к этим роботам. Вот документы сварщика, которые подтверждают, что человек квалифицирован и то есть имеет право производить эту работу. Все было сделано на законных основаниях. Розібратися у ситуации приехал и профильный заступник міського голови. Я особисто підрядной организации запропонував, що зробіть згідно проекту і правил, пригласить Сумигаз, узгодим дату. Надо, ми приїдемо, будемо присутніми при цьому. І проведуться випробування, і з дозволу Сумигаз буде зроблена врізка в систему. Аби координувати дії газорозподільної компанії, підрядників та сумчан, у веденні обліку газу міська влада планує створити спеціальну робочу комісію. Доки ж квартира пана Володимира лишається без палива, бо несанкціоноване втручання в систему, говорять газовики, небезпечне для власника та його сусідів. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Три тисячі троянд, 180 тисяч однолітніх квітів. Серед нових композицій – букет нареченої. А ще відремонтовані теплиці і пілотний для України проєкт. Що вдалося зробити комунальному підприємству «Зеленбуд» цьогоріч? На що витратили власні зароблені кошти? Та які плани мають на майбутнє? Дивіться далі. Це фіалка, пересаджуємо фіалки. Вони на 8-му, ну, вони навіть февраль місяць будуть уже цвісти. Дбайливі руки майстринь готують рослини до зимування. Квіткове царство, яким опікуються зеленбудівці, налічує кілька тисяч саджанців. Екзотичний банан – одна із тропічних диковинок. По сусідству з ним комфортно відпочивають бегоні, альтернателла. Поруч в іншій теплиці зберігаються троянди. Найбільше вкрали троянд біля пам'ятника Лушпи. Там повністю дві такі локації повністю вибрані, залишилось там два кущі троянди. Тому, завдячуючи нашим працівникам, майстрам нашим, наступному році ці рози ми зможемо досадити туди. Директор КП особисто проводить екскурсію, звертає увагу не лише на квіти, а й умови, в яких вони зростають. Повністю теплиця в цьому році на 100% відремонтована, заміна повністю більше 154 квадратних метрів полікарбонату, поміняли світильники, проводку електричну, зробили нові стелажі за счет денег предприятия. Это ми самі заработали, денег з бюджету не получали. Цьогоріч підприємство зуміло заробити більше 200 тисяч гривень, звітує Володимир Лаврик. Щодо основних надбань, називає збереження колективу і збільшення середньої заробітної плати, яка сьогодні складає понад 5 тисяч гривень. Розповідає, чим займатимуться найближчим часом. Ми придбали більше 30 кубів піску для того, щоб посипати доріжки. Вчора о 7 ранку наші працівники вийшли на центральну частину і посипали піском. Також Володимир Лаврик ділиться новиною. Де приймальне сировини буде? Є технологічний цикл алгоритм про виробництво брикетів. Це потреба в обладнанні, це потреба в робочих місцях. Очільник «Зеленбуду» демонструє проєкт, розроблений спільно з фахівцями СНАО. Мова йде про можливість створення на зеленому полігоні по вулиці Лукаша лінії з виготовлення брикетів та компосту з використанням відходів деревини. Міський голова поставив таку задачу, ми зараз її опрацьовуємо. Я думаю, в наступному році при фінансуванні з державного бюджету ми цю програму запустимо. До речі, це перша така лінія буде по всій Україні. Стосовно подрібнювача, КП «Зеленбуд» має на своєму балансі подрібнювач. Щодо зеленого балансу, то підприємство обслуговує близько 45 об'єктів площею 112 гектарів. Серед квіткових родзинок, які висадили для сумчан цьогоріч, букет нареченою. Композиція створена телерадіокомпанією АТВ спільно із «Зеленбудом». Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Пільги, лікування, соціальна реабілітація та працевлаштування. Що зроблено для інвалідів Сумського району, обговорювали на координаційній раді при райдержадміністрації. В Сумському районі більше 3 тисяч людей з інвалідністю. Обговорити питання допомоги та підтримки зібралася на базі районного центру зайнятості координаційна рада по роботі з цією категорією населення. На цей захід ми запросили не тільки членів координаційної ради, але й представників інших структур, а також ми запросили наших клієнтів, людей з обмеженими фізичними можливостями. Запросили для того, щоб вони могли почути ті питання, які піднімаються на цих радах. Також могли звернутися до любого із членів координаційної ради, а також присутніх, з тими запитаннями, які хвилюють їх.
Поряд із видатками з державного та обласного бюджетів на потреби інвалідів виділяються кошти зі скарбниці Сумського району. Місцева програма соціального захисту населення передбачає 3,5 мільйони гривень, майже 2 з яких спрямовуються саме на підтримку осіб з обмеженими можливостями. Це, зокрема, зубне та очне протезування, оздоровлення дітей та пільгові рецепти. Також районний бюджет надає пільги самим потребуючим особам з числа осіб з інвалідністю. Це у нас отримують такі пільги 25% знижки на житлово-комунальні послуги, інваліди першої групи по зору з ураженням хребта і спинного мозку і дітки з онкохворобами. В нас таких осіб 17 чоловік на сьогоднішній день. Дбає Сумський район і про захисників України, які втратили здоров'я у зоні АТО. Враховуючи недостатню кількість путівок на оздоровлення, було прийнято рішення про фінансову допомогу. І адміністрація, районна рада, депутати винесли питання на сесію з розрахунку 6,5 тисяч, виділили на кожну людину, учасника АТО, який стояв на черзі. Всі питання були закриті. Надали допомогу інвалідам нашим учасникам АТО, спочатку по 2 тисячі теж через сесію районної, а потім ще по 20. Особливе ставлення до дітей з обмеженими можливостями. Таких у районі близько 200. Їм допомагає районний центр соціальної реабілітації у селищі Сад. Організована також індивідуальна форма навчання. Для дітей розроблена індивідуальна програма. Крім того, розроблена програма психолого-педагогічного супроводу, куди включені заняття з психологом, індивідуальні заняття, включення цієї дитини в роботу в класі. Крім того, це індивідуальні консультації психолога для батьків дитини, щоб порадити, яким чином займатися з дитиною вдома. Людям з обмеженими можливостями не просто знайти роботу. Вирішити цю проблему допомагає районний центр зайнятості. На початку року на обліку перебували 55 безробітних інвалідів, 23 з яких працевлаштовані центром, а 10 знайшли роботу завдяки його допомозі. Ми застосовували при цьому відеорезюме, ми спілкування з роботодавцями безпосередньо, тобто ті нові форми, які служба зайнятості вже як сервісна служба, а ми тепер сервісна служба, які ми надаємо, їх отримали також інваліди. І це сприяло їх працевлаштуванню. Ще 4 особи отримали нову професію і стільки ж покращили свій матеріальний стан на громадських роботах в підрозділах районної адміністрації. Вони отримували, якщо і допомогу по безробіттю, а також вони отримали ті кошти, які в розмірі не менше мінімальної заробітної плати, які вони заробили за час громадських робіт. Не всі проблеми інвалідів вирішені, визнають учасники координаційної ради. Але, зазначають, Сумський район використовує весь наявний ресурс, аби люди з обмеженими можливостями відчували себе повноцінними членами суспільства, якими вони і є. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, АТІВІ. Спортивні змагання, виставка хендмейду та концертна програма. Так Міжнародний день інвалідів відзначили у Сумському геріатричному пансіонаті. Як живуть і про що мріють його мешканці, розкажуть наші журналісти. 7-й рік поспіль у Сумському геріатричному пансіонаті живе Катерина Тимофіївна. У вільний час в'яже та вишиває. А ще любить допомагати по господарству працівникам закладу. Бо, каже, поки людина працює, доти відчуває себе потрібною. Як чоловік умер, я сама осталась, дітей нема. Я сюди ходять по хатах, гроші одні мають. І я боялась у хаті сама. Тут жить хорошо. Тут всі хороші для нас, обращаються, всі здоровкаються, їсти дають багато і хорошо нам дають, стирають, купають, прибирають. Попри інвалідність, Василя Вишньова у пансіонаті знають як активного і спортивного чоловіка. Він бере участь у змаганнях серед візочників, а під час урочистого заходу отримує нагороду за перше місце у грі з шахів. Раніше я працював. Донецька область, Торез, Шохверував там, потім Краснопілля, Шохверував, Тростянець, Шохверував, на Тюменська область, Сургут, там робив, теж Шохверував. Матір паралізувала, я без ноги залишився, і сюди нас направили. Нині у пансіонаті проживає 200 підопічних, з них 11 переселенців і 58 людей з інвалідністю. Люди з обмеженими фізичними можливостями потребують особливої уваги.
Всі заходи, які ми проводили напередодні даного свята, концерти, зустрічі, виставки дитячої творчості, виставки декоративно-прикладного мистецтва, створені руками самих підопічних, спортивні змагання, шашок та шахмат – все це направлено на те, щоб привернути увагу до наших мешканців. З нагоди Міжнародного дня інвалідів підопічні пансіонату підготували виставку та концертну програму. На сцені ансамблі «Сиві зозулі», що діє на базі закладу з 1990 року. Почесний гість на святі – депутат Сумської обласної ради Олександр Стрельченко. Він не перший рік переймається проблемами літніх людей і сприяє виділенню коштів на потреби пансіонату. На останній сесії обласного совєта було виділено 1 170 000 на установку протипожарної сигналізації. І я вам скажу, це тільки початок, і ми будемо і далі рухатися в цьому направлінні, активно рухатися. І на наступний рік будемо просити, щоб внесли в бюджет також ремонт третього етажа, так як в дуже жахливому стані, і там дуже багато треба зробити роботи. Це система отоплення, і поміняти вікна, і створити комфортні умови, щоб люди відчували себе в нормальних людських умовах. Тут живуть люди, це ветерани Великої Отечественної війни, вони відстоювали нашу країну, а також і відстоювали її в післявоєнне час. І ми прийшли сьогодні сказати спасибо. Солодкі подарунки підопічним вручає директор закладу Людмила Красильникова. Як ніхто знає, для них важливе кожне тепле слово, спілкування і повага. І додає, саме такі заходи вчать нас цінувати своїх батьків, шанувати літніх людей і толерантно ставитись до людей з особливими потребами. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. Допомогти та підтримати. У Сумському фонді соціального страхування провели зустріч з інвалідами праці. Захід приурочили до Міжнародного дня інвалідів, який відзначають 3 грудня. Яку допомогу надає організація громадянам та хто може звернутися до фонду – дивіться далі. На обліку обласного управління фонду соціального страхування сьогодні перебуває 6 тисяч інвалідів. Переважно це люди, які втратили працездатність на виробництві. Тільки за цей рік ми 108 мільйонів гривень витратили коштів на різні такі послуги. Це в основному йде кожного місяця виплата потерпілим, яка призначена уже цими структурами. Друге те, що йде реабілітація потерпілих у санаторно-курортних закладах, йде санаторне лікування і профілактичне, крім реабілітації в санаторно-курортних закладах. Сьогодні в цілому більше 700 чоловік в області одержали такі послуги. Санаторне лікування регулярно отримує Лідія Олексіївна. Крім цього, фонд соціального страхування регулярно надає жінці необхідні для лікування препарати. Я отримую лікування постійне. Два рази на рік я лежу у лікарні. Реабілітацію отримую, санаторно-курортне лікування два рази на рік. Є такі ліки, які приймаю постійно. От за цими, що постійно приходиться, кожного місяця приходить. Людей забезпечують ліками, протезами, інвалідними візками. А ще завжди вислуховують, підтримують і проводять зустрічі. Сьогоднішній захід приурочили до Міжнародного дня інвалідів. День інвалідів – це, мабуть, день самих сильних душою людей. Ведь они каждый день ведут борьбу со своим недугом. Это люди, как никто другой, нуждаются в поддержке, оказании помощи, внимании в первую очередь, заслуживают понимания от окружающих людей. Віра Іванівна переїхала з Донецької області 3 роки тому. Говорить, півсторіччя працювала у шахті, нині на пенсії. Жінка залишилась сама, тому допомоги чекати нема від кого. А працівники фонду навідують її регулярно. Обов'язково позвонять, мене спросять, як ви, Віра Іванівна? У мене дуже тяжка судьба. Син умер, через год муж умер. І тут почалося таке, що прийшлося покинути усе. Колектив дуже хороший. Я прожила там 50 років на Донбасі. Такого внимання ніколи не було до мене, як зараз. Таких самотніх людей чимало. І фонд вважає за обов'язок піклуватись про них.
Хотілося б, щоб ці люди, які обслуговують, щоб не завжди таке було тепле серце для того, щоб людина вийшла і сказала спасибі, що сьогодні є люди, які обслуговують нас, таких людей, які потребують допомоги. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Стаціонар для дітей з вадами розвитку, соціальний патронат інвалідів, виїзна бригада та десятки унікальних лікувальних процедур, серед яких іпотерапія. Обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів відзначає 25-річчя. Хто прийшов на святкування і за що дякують закладу його вихованці? У сюжеті. Ініціатива створення реабілітаційного центру належала батькам особливих дітей та лікарям. У 1990-му завдяки їхнім зусиллям почало працювати спеціальне відділення при дитячій міській лікарні. У грудні 1992-го відвідувачів із особливими потребами приймали вже у центрі реабілітації. Треба подякувати, що дуже хороший фундамент. Дві жінки, серед дітей-інвалідів Богатир Вера Володимирівна, а серед працівників Шовкопляса Олена Миколаївна. Дуже велика заслуга. Вона і депутатом міської ради спеціально стала. І дуже багато вклали вони сюди праці, і щоб цей центр заробив. І ми первопрохідці на Україні навіть були. За 25 років центр суттєво розширився. Зараз тут 110 місць для стаціонарного лікування. Понад 700 дітей із усієї області отримують реабілітаційні послуги щорічно. Працює також виїздна бригада. Центр виріс. За останні 10 років змінився. Якісні послуги, нове обладнання, реабілітаційне обладнання, напрямки реабілітації розширились, змінилися, гідрокінезотерапія, саунотерапія. Безпосередньо ті послуги, які надаються дітям, вони на якісному рівні, тому що про це говорять батьки, які приїжджають до нас. Якщо б не було цих послуг якісних, то, мабуть, ми б не зустрічали дітей кожного дня. Діти отримують медичну допомогу, а ще займаються арт-терапією, вчаться куховарити, спілкуватись та розвивають таланти. Творчі досягнення демонструють на концерті, присвяченому 25-річчю центру. В мистецьких та благодійних акціях закладу бере участь відома сумська художниця Даша Безкоста. Дівчинка прикута до візка, але тут, у рідному колективі, говорить її мама, завжди рада бути. Дома вона в чотирьох стінах знаходиться. Звісно, їй подобається бути в колективі. Їй потрібен колектив. І багатьом таким людям з ограниченими можливостями їм би, звісно, було б цікавіше і комфортніше пообщатися з такими ж, як вони. Нравится – это не то слово «нравится», потому что она бы всегда, конечно, выезжала, и она бы хотела и посещать такой центр реабилитации, возможно, и каждый день какие-то процедуры, если бы были. Это было бы просто здорово. Із вдячністю згадує центр і Олексій. Тут, говорить, знайшов друзів, зв'язок із якими підтримує досі. Я вдячний всім лікарям, які робили масажі, і які робили фізкультуру, тобто розробки. І дуже якісно, тому що, скажімо так, намагались допомогти того часу, дати якусь реабілітацію, яку в обичній лікарні її не пройдеш. Тобто, тому що в обичній лікарні або не знають, як її робити, або не знають, який треба підхід. Тому що до кожної людини, яка на візку, треба свій підхід. У кожного захворювання одне, але різні патології. На адресу працівників центру та батьків, які виховують особливих дітей, лунають слова подяки та привітання. Від керівництва області – подяки та грамоти за людяність, чуйність і неабияку відданість справі. Я глибоко переконаний, що центр – це не стіни, це не приміщення, які вони гарні на сьогодні не є, а це перш за все люди. Батьки, які об'єдналися і поставили вимогу перед владою і суспільством, що цей центр має бути створений. Колектив педагогів і лікарів, які взялися доводити всім, що діти з особливими потребами – це повноцінні діти, які заслуговують на життя в звичайному суспільстві.
как чиновник, как голова областной рады, как представитель депутатского корпуса, мы делаем все возможно и невозможно, чтобы помочь детям. Мы ценим вас и ценим вашу работу и всего вашего коллектива. У вас работает не маленький коллектив, 125 человек. Поэтому мы вам, например, какая ни была тяжелая сессия, а мы вам таки подарили контракт на 5 лет для того, чтобы так держать. На базі центру щорічно проводять фестиваль дитячої творчості «Розмай». Свої таланти там демонструють понад 200 дітей із усієї області. Малеча з усієї України приїздить і на інтеграційний театральний фестиваль «Веселка». Вихованці центру сильні та щирі, говорять працівники, і в них завжди є чому вчитися. А головний їхній дар – жага до життя. Щастя, оно повсюду, і побачити його на самом деле просто. Оно в сладком запахі домашнього пирога, в знакомому і рідному голосі. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Визначили кращого студента. П'ятеро найкреативніших, які стали переможцями у своїх університетах, змагались за першість Сумщини. Хто представлятиме нашу область на всеукраїнському етапі конкурсу? Дивіться далі. Активні, креативні й талановиті. У святковій залі збираються студенти з усіх вишів області. П'ятеро з них змагаються за можливість представити Сумщину на всеукраїнському конкурсі «Кращий студент». Крім цього, переможці вибирають у категоріях «Студент-науковець», «Аналітик», «Спортсмен», «Медійник». Меня выбрал мой университет как кандидата в номинации «Оригинальный жанр». Я буду представлять сегодня битбокс. Я переміг у Сумському державному університеті на конкурсі «Кращий студент СумДУ» в цьому жанрі. І тепер мене номінували на Сумщину. А що саме представляє собою оригінальний жанр? Це театральне мистецтво. На конкурсі присутні з півтисячі студентів, говорять організатори. Це учасники та їх групи підтримки. Кожен студент, який претендує на звання кращого студента, чи то в будь-якій номінації, чи то взагалі на звання кращого студента Сумщини, він буде показувати свої, власне, таланти і свої заслуги. Ну, за що ж ми, власне, даємо це почесне звання? Учасники показують свої таланти у кілька етапів. Кожен учасник презентує свою візитівку привітання, після цього інтелектуальний конкурс та конкурс талантів. Я прийшла підтримати нашого учасника Максима Герасименка, він у нас найкращий. Максим Герасименко – один з п'яти кандидатів на участь у всеукраїнському конкурсі. І, до речі, єдиний чоловік у фіналі. Всі абсолютно рівні, я думаю, що це тільки, не знаю, на якусь удачу. І хтось, може, слова забуде, невпевненість, тому всі абсолютно рівні, унікальні, класні, ну, як карта ляже. Учасники дивують суддів танцювальними та вокальними номерами, а дехто вирішив взяти одразу усім. Оцінюють кожен виступ члени журі. Сумщину на загальноукраїнському рівні має представити найбільш гідний кандидат, який відповідає усім критеріям, говорять судді. Тож і обирають прискіпливо. Що таке для нас студенти? Це є поєднання абсолютно багатьох факторів. Це і кмітливість, це і розум, це і вміння танцювати, вміння відповідати на різні каверзні питання. І головне – відчувати себе справжнім студентом. Саме таким справжнім студентом члени журі назвали Максима Герасименка, представника Сумського національного аграрного університету. Він зацікавив суддів неординарною візитівкою, креативними відповідями та вокально-танцювальним номером. –
Есть люди, которые просто медийники, есть художники, есть співаки, а есть, которые попали на все таланты сразу, поцелованные Богом. Вот. Ну и я как-то каким-то образом туда попал, да. Кращого студента нагороджують спеціальним призом від обласного управління молоді та спорту – сертифікатом на 5 тисяч гривень на реалізацію молодіжного проєкту. А вже навесні Максим представлятиме Сумщину на конкурсі «Кращий студент України». Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Машинобудівному коледжу СМДУ 100 років. Ювілей свого закладу освітяни урочисто відзначили в театрі імені Щепкіна. Найкращих викладачів нагородили грамотами Міносвіти та облдержадміністрації. Загалом на іменини коледжу прийшло близько 1000 почесних гостей. Подробиці у нашому сюжеті. Століття машинобудівного коледжу СМДУ відзначають урочисто і масштабно. В театрі імені Щепкіна на день народження закладу поспішають сотні почесних гостей. Представники обласної та місцевої влади, ректор державного університету, директори заводів, викладачі, студенти та перші випускники повоєнних часів. Цей заклад дав нам дорогу в життя. Він один був із найкращих маштехнікумів Союзу. Наші випускники розійшлись не тільки по всьому Союзі, а я листую з тими, хто далеко живе в других світах. Я вже спілкувався з молодими людьми, сказав, цінуйте, це найкращий заклад, який я знаю, і він один із найкращих в Сумах. Завжди хотів поступити саме у Машколеж. У мене тут і із рідних навчався брат, тому мені порекомендували у сім'ї, в друзі розповідали, що в Машколеж можна поступити, тому вирішив піти на екзамени. Викладачі тут чудові, мені подобаються викладачі, з радістю ходжу на їхні пари. Історія закладу розпочинається 1917 року, коли була створена професійно-технічна школа. За 11 років школа отримала статус технікуму, а після проголошення незалежності України Сумський машинобудівний технікум першим в області реорганізували в коледж. Вже 20 років він є структурним підрозділом Сумського державного університету. І це надало додаткові можливості як для коледжу, так і для університету. Тому це свято загальне, ми щиро вітаємо. Коледж потужний, коледж розвивається, коледж в теперішній час, коли йдуть зміни в законодавчій базі, коледж твердо став на позиції перетворення коледжу сьогоднішнього дня в коледж європейського типу, і вже йде процедури, починаються ліцензування на освітній рівень, молодший бакалавр, тобто розвиток коледжу триває. Освітянська родина пишається цим закладом, тому що дуже багато і напрацювань, сучасна матеріальна база, креативні працюють там педагогічний склад, майстри, фахівці, знані виходять випускники з цього коледжу. Цьогоріч із 710 студентів Машколеджу 145 навчається на бюджетній основі. Хімічне та нафтове машинобудування, металургія, обробка матеріалів на верстатах і автоматичних лініях. Поки що тут готують бакалаврів за 7 напрямками. Але заклад не стоїть на місці, говорить директор, і вже найближчим часом тут планують відкрити нову спеціальність – технологія переробки пластичних мас. У нас є дуже хороші такі напрацювання, що ми будемо здійснювати пілотний проєкт дуальної освіти згідно закону про освіту. Є великі перспективи співробітництва з групою підприємств ЗАО «Технологія», заохоченням бізнесу до підготовки фахівців. Про те, що у Машколеджі надають якісні знання, свідчать і відзнаки викладачів. Почесну грамоту Міністерства освіти і науки отримує заслужений працівник освіти України, директор машинобудівного коледжу Микола Антиков. Також грамотами нагороджують викладача фізики Ірину Головкову, математики та інформатики Валентину Лобову і викладача математики Надію Вороніну. Це той коледж, який сьогодні має прямі контакти з роботодавцями, працює для
роботодавців і для науки, тому що значна кількість студентів коледжу потім здобуває вищу освіту в Сумському державному університеті. І можна сказати, що ця гармонія є невід'ємною частиною освіти Сумщини, і ми спрямовуємо те, щоб решта коледжів брали приклад з Сумського машинобудівного коледжу. Адже машинобудівний коледж має потужну матеріально-технічну базу, кваліфікованих викладачів і випускників, які розбудовують і розвивають не лише Сумщину, а й Україну. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, АТВ. Такими подіями відзначився перший зимовий день. Нагадую, що новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Бажаю вам вдалих вихідних, а що дощитиме у найближчі два дні, розповість Яніна Стоян. Залишайтеся з АТВ.